У Мукачеві на базі Центру дитячої та юнацької творчості відбувся фінал регіонального профорієнтаційного проєкту «Профікемп» за участі школярів 9-10 класів з Перечинщини, Сваляхщини, Рахівщини та міста Мукачева. Кожна команда на заході презентувала туристичні принади своїх районів. Ми досліджували це все і по ході цього проєкту ми обирали професію, яка буде нам до душі. У нас є в команді людина, яка хоче пов'язати своє життя з туризмом. Є люди, які хочуть стати вчителями, є ті, які хочуть стати лікарями. Цей проєкт не вплив, він вплив на нашу підсвідомість, яка професія важлива. До фіналу профорієнтаційного проєкту школярі старанно готувалися. Протягом року досліджували маловідомі факти рідного краю, знайомилися з видатними особистостями Закарпаття, розробляли туристичні маршрути та навіть створювали піар-стратегії для розвитку туристичної галузі. Ми їздили по Мукачевщині, взагалі дуже багато чого дізнались. Побували на різних фестивалях, як в Мукачеві, так і в Мукачевщині, в замках. На пікніку були навіть всі разом. І за весь цей час ми стали дуже близькими людьми один одному. Куратори проєкту кажуть, захід створений для підвищення професійного інтересу молоді до кар'єри в туристично-рекреаційній сфері. Ми дослідили всі професії. Ми пройшли десь 68 таких туристичних стацій. Ми відкрили родзинок Мукачевщини. Десь нам і не вистачало часу, але ми навіть у вихідні дні, діти настільки були зацікавлені цим проєктом, що ми навіть у вихідні дні, суботу, неділю, ми з ними виїжджали в замки, на Мукачевщину і досліджували ці професії. Головна мета – це орієнтація, професійна орієнтація молоді на ті професії, які затребувані в конкретному регіоні. Перше, які затребувані в Україні, які затребувані у нас. Я можу сказати, що затверджена обласною радою програма розвитку туризму і рекреації в області, вона дуже є успішною. Ми розвиваємо, бачимо, що не тільки Буковелі, вже у нас туризм, я би сказав, туристична мека має бути наша область. І тому тут мають працювати наші люди. Директор Закарпатського обласного центру зайнятості каже, до участі в міжрегіональному інноваційному проєкті із профорієнтації учнівської молоді «Профікемп», окрім Закарпатської, залучені також команди із Херсонської, Львівської та Рівненської областей. Найкраща команда, яка буде переможницею, вона візьме участь у завершальному турі на рівні держави, у Скадовську це відбудеться, в Херсонській області. Тобто команда буде одна з Закарпаття, одна відповідно з Львова, з Рівного і їхнє. Фахівці Центру зайнятості кажуть, метою проекту є формування відповідального ставлення молоді до планування своєї професійної кар'єри та розширення знань про безмежний світ професій, адже саме вибір професії є одним з найважливіших рішень у житті людини.